Операторів БПЛА, гранатометників, медиків, водіїв та навіть трактористів. На такі вакансії шукають людей у 8-му прикордонному загоні. Начальник відділення комплектування Андрій Костинич каже, на службу набирають не лише в рамках мобілізації, а й за контрактом. Контракт може заключатися як на рік, це на посади, пов'язані з психологічні посади по психологічному напрямку та медичні посади. Людина може заключити контракт на рік. Або якщо у громадянина вік від 18 до 25 років, він також може заключити контракт на рік. Всі інші, це, наприклад, сержантсько-старшинські посади, людина може заключити контракт на 3 роки. Посади офіцерського складу на 5 років. Під час служби військовим надають соціальні гарантії. Зокрема, це заробітна плата та преміювання, безоплатне лікування та відпустка 30 днів на рік, розповів заступник начальника відділу кадрів 8-го прикордонного загону Сергій Іванов.